Ну і, власне, про значення постаті Леоніда Кравчука для держави України будемо говорити з Володимиром Фесенком, політичним експертом. Пане Володимире, добрий вечір. Доброго вечора, вітаю вас. Пане Володимире, сьогодні Україна, як ми вже розповідаємо, попрощалася з першим президентом Леонідом Кравчуком. І з точки зору політичних процесів, за що будуть пам'ятати Кравчука, з вашої точки зору? Перш за все, за те, що він зміг забезпечити плавний мирний перехід від радянської України до незалежної України. Він став першим президентом України, одним з батьків-засновників незалежної української держави. І він був майже ідеальною, ну як мінімум оптимальною перехідною фігурою. Тому його і будуть пам'ятати і за ті слова, от які цитували, його меми, його цитати, пройти між крапельками, маємо те, що маємо, і багато чого іншого. Але головне, він сприяв створенню української держави. Він став президентом-державником, за якого почалося не тільки створення української держави, але і створення її фундаменту. Але, зокрема, розпочався і розвиток української демократії. Тому що, хоча він був в минулому комуністом, але при ньому відбулася заборона комуністичної партії. І українська політична система стала багатопартійною. І те, що він не чіплявся за владу, а передав владу іншому президенту, якому програв на виборах, я думаю, що це теж заклало фундамент зовсім інших політичних процесів, ніж більшості пострадянських країн. Ну, погоджуюся з вами. В принципі, на момент смерті Леоніда Кравчука Україна є демократичною вільною державою, котра відстоює свою свободу, демократію, суверенітет і територіальну цілісність, і ще й показує приклад світу. Добре, я би продовжував говорити про першого президента, але порядок денний сьогодні інформаційний щільний. І тоді перейду до наступного питання. В одному з ваших нещоданних інтерв'ю ви сказали, що на фронті зараз військова рівновага. Росіяни не можуть перейти в рішучий наступ і прорвати оборону Збройних сил України, але і нам поки не вистачає ресурсів перейти у контрнаступ. Що може змінити цю ситуацію? Чи може її змінити ленд-ліз? Думаю, що так. Не тільки ленд-ліз як такий. Ленд-ліз – це лише інструмент. Правовий, фінансовий, організаційний інструмент. Він має надати нам більше військово-технічної допомоги. Саме нова зброя, важка зброя, артилерія і авіація, ракетні системи, протиповітряна і протиракетна оборона. Ось що має змінити розвиток події на фронті. І це дасть нам можливість перейти від активної оборони до контрнаступу. В принципі, ми вже звільнили частину наших територій. На Київщині, на Чернігівщині, на Сумщині. От зараз під Харковом. Але цього замало. Ще чимало українських територій залишаються окупованими. І нам для того, щоб деокупувати ці території, потрібна нова зброя і боєприпаси, безумовно. Також нам потрібна і економічна допомога, тому що значна частина нашої економіки, інфраструктури зруйновані. І тому допомога партнерів вкрай важлива, як тилове забезпечення успішної війни. Тому я думаю, що це лише питання часу. Вже політичні рішення про надання Україні важкої зброї, вони вже є. І зараз головне доставити цю зброю, боєприпаси до України, навчити наших військових і активно їх застосовувати для того, щоб перейти в контрнаступ. Ну, а скажіть, будь ласка, ви вважаєте, що десь в осяжному часі можуть поновитися перемовини між Україною та Росією? Загалом вони можливі? Да, зараз, і це визнали обидві сторони, російська і українська, перемовини фактично в глухому куті, вони де-факто припинилися. Це тому, що Росія спробувала перейти в наступ на Донбасі, на півдні України. Почали російські офіційні особи заявляти про анексію нових українських територій, зокрема і Донбасу, і півдня України. Безумовно, це червона лінія. Те, що Україна не може визнати. Ми не визнавали так
так звані ДНР і ЛНР, ми не визнавали окупацію Криму, і безумовно, ми не можемо визнати нові захопницькі амбіції Росії. Так що в цьому сенсі от є проблема. Коли переговори можуть відновитися? Коли Росія відчує, що вона не може виграти війну проти України? І тут є два сценарії. Або ми просто будемо звільняти без всяких переговорів окуповані території, або війна дійсно може зависнути, коли з різних причин жодна сторона не може перемогти в цій війні. Тоді доведеться відновлювати переговори. Це найкращий сценарій, як засвідчила історія з Мінськими угодами. Тому для нас більш прийнятний сценарій перемагати ворога і поступово відтісняти його з наших земель. Ну і ще один чинник відзначу. От якраз сьогодні поки що ця тема обговорюється, ну скажімо так, не так, можливо, активна і правильна, тому що вона дуже делікатна. Це питання евакуації наших бійців з Азовсталі, захисників Маріуполя. От від того, як завершиться домовленості про те, щоб наші бійці повернулися в Україну, і щоб відбувся обмін наших бійців на російських полонених, від цього також залежатиме подальший переговорний процес. Якщо Росія буде підступно порушувати домовленості, якщо буде знущатися над нашими бійцями і порушувати домовленості про їх обмін, ну тоді це теж може зруйнувати подальший переговорний процес. Ну, я сподіваюся, що спочатку ми дочекаємося результатів, і що ці результати будуть, просто тримаю пальці, щоб все було нормально. Але зараз давайте про ще один, для когось виклик, для когось зміну. Давайте поговоримо про вступ Швеції та Фінляндії до НАТО. Вже завтра будуть офіційно подавати заявку. Ваші прогнози, коли може цей вступ статися, і чи вдасться ЄС умовити Туреччину, яка сказала поки що проти, не в захваті? Ну, в даному випадку умовляти будуть не стільки представники Євросоюзу, скільки Сполучені Штати, Велика Британія, які мають достатньо серйозний вплив на Туреччину, попри специфічну самостійну політику Ердогана, президента Туреччини, його іноді подвійну гру із Заходом, з НАТО, із Росією, іноді і з нами також, до речі. Не всі дії Туреччини є відверто, скажімо так, на нашу користь. Хоча багато корисного було зроблено, зокрема постачання байрактарів і підтримка нас в кримському питанні. Але Ердоган в багатьох питаннях заграє з Росією. Це також очевидно. Тому тут є проблема. Інша річ, що мені здається, Ердоган торгується. І він хоче примусити і Фінляндію, і Швецію, і американців до певних поступок в курдському питанні. Щоб західні країни зменшили підтримку і внутрішньої позиції в Туреччині, ну і підтримку курдів. Отут є дійсна проблема. Я сподіваюся, що все ж таки буде знайдено компромісне рішення. І можливо, швидкий вступ Фінляндії, Швеції до НАТО, це може відбутися буквально протягом декількох місяців, за різними даними, то це може стати дуже гарним прецедентом на майбутнє для України. Сьогодні про це сказала тимчасово повірена в справах США в Україні, ну фактично виконуючий обов'язки посла США в Україні пані Квін. Вона сказала, що саме цей сценарій буде дуже вигідний в перспективі для України. Оце перше позитивне значення. Друге, от те, що відбувається, воно ж всупереч планам Путіна. Воно руйнує всі його цілі війни проти України. Він же виступав проти розширення НАТО. Саме на це був спрямований його ультиматум на адресу США і НАТО наприкінці минулого року. А що ми бачимо зараз? НАТО розширяється. Да, не там, де боявся Путін. Я думаю, тут лише питання часу, а на півночі, але це теж послаблює геополітичну і військову позиції Росії. І інший теж вимір цієї проблеми – це от, особливо на контрасті з ОДКБ. Саміт цієї організації відбувся в Москві. НАТО розширюється, а ОДКБ слабне. Там є внутрішні протиріччя, про які кажуть навіть представники цієї організації, той самий Лукашенка. І от цей контраст, він також свідчить. Позиції Москви слабнуть. Путін хотів одних результатів, отримав прямо протилежні. Пане Володимире, я вам дуже дякую за розмову. Могли би продовжувати іще, але час, на жаль, не гумовий, як Москва.
Це був Володимир Фесенко, політичний експерт. Дякую вам за ваш час і за ваші відповіді. Дякую.